Збив прямо на пішохідному переході поблизу зупинки. У Сумах на вулиці Білопільський шлях сталося ДТП. 53-річний водій збив дівчину, коли та переходила дорогу. Постраждалого доправили до лікарні. За попередніми даними, водій, керуючи автомобілем ВАЗ з напівпричепом, не надав перевагу в руці та допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу.